Павло Дмитрович нагадав про те, як під час Революції Гідності адвокати, сьогоднішні адвокати, незалежні адвокати, які будуть надавати правову допомогу, безоплатну правову допомогу громадянам України, відстоювали права і свободи українців. І мені, знаєте, що спало на думку? Адвокати боролися проти режиму, адвокати боролися за права і свободи, за справедливість, за законність. А ті, які виносили судові рішення, далі сидять в своїх кріслах. Якось несправедливо. Начебто і закон прийняли про справедливий суд. І багато дискусій про судову реформу. Але вічне питання, а судді хто, має українську відповідь. Корумповані, не понесли покарання і не вчинюють правосуддя, а чинять часто-густо судилище. Я знаю про те, що президент країни прийняв стратегію судової реформи. І перший крок в цьому питанні був зроблений – це закон про справедливий суд, про право на справедливий суд. Тільки право повинно бути зреалізовано. А то право у нас багато по Конституції, от з реалізацією тяжко трошки. Таким чином, одна з ключових реформ в країні, яка повинна бути завершена, це реформа судової системи, яка повинна йти разом з реформою прокуратури, МВС, і уряд вже вніс пакет з 5 законів по комплексній реформі системи Міністерства внутрішніх справ. І приведення українського Міністерства внутрішніх справ до європейських стандартів, в тому числі і створення Національної поліції. Служби безпеки України, яка по частині своїх повноважень ще залишилась як КДБ СРСР. Окремо я хотів би зупинитися на реформуванні не тільки судів як таких, а правосуддя в цілому. Доступ до правосуддя. Це завдання суддівської реформи. Спрощений доступ до того, щоб людина не ходила по всім інстанціям і не чекала судового рішення десятками років. В цьому питанні практично нічого не зроблено. І уряд вніс свої пропозиції щодо зміни законодавства, процесуального законодавства, як цивільно-процесуального, так адміністративно-процесуального, так і кримінально-процесуального законодавства. Є десятки випадків, за якими взагалі не треба йти до суду. І це можна зробити там наказним провадженням. І навпаки, там, де людина повинна мати своє законне право захистити себе, в тому числі і від держави, механізму не існує. Або це такі механізми, де ми завідомо знаємо, що буде винесено судове рішення, і воно ніколи не буде виконано. Правова держава ґрунтується на законі, Конституції. Правова держава ґрунтується на справедливості, на праві звернення до суду і на 100% гарантії реалізації судового рішення. Завдання в цілому влади і системи юстиції – це завершення судової реформи. І сподіваюся, що тут ми разом з президентом країни, разом з нашими фракціями, які сформували більшість, конституційну більшість Верховній Раді України, завершимо судову реформу і дамо можливість бути судді незалежним. Це означає, що суддя отримує не 3 тисячі гривень. Бо за 3 тисячі гривень він буде і так судити. Це означає, що суддя має відповідні гарантії. Це означає, що суд забезпечений фінансуванням. Це означає, що процесуальне законодавство не дає можливості подвійних тлумачень, а інколи й потрійних. З одного боку. З іншого боку, це означає, що суддя у випадку винесення неправосудного рішення йде в тюрму.